О 6-й підйом, о 7-й – перший сніданок із сіна та води. По бажанню – водні процедури. Саме так, без тортів та свічок, улюблениця зоопарку Слониха Тенді розпочала святкування свого 14-го дня народження. Цього разу публічністю вирішили іменинницю не втомлювати. Отже, свято суто сімейне. Зранку вже забігали із хижого відділу. Пригощали Тенді бананами, кажуть у слоновнику. Раніше це був праздник такий дуже публічний. Зараз... Это в основном сотрудники зоопарка, просто приходят, поздравляют слона, так символически приносят бананы, сладости. Охоче до поздоровлень приєднуються дорослі відвідувачі і малеча. Та обмін на добрі побажання та солодкі презенти, що хотіла подарувати Тенді, чекають подарунка і від неї. Я би їй подарила вкусний торт. Я їй желаю щастя, здоров'я, щоб у неї були діточки. Щоб вона... Хорошо кушала, не болела, да, донечка? Чтобы у нее когда-нибудь родился слоненок маленький. Помаши слоненке. Тенди, да. Пополнение в нашем зоопарке. Да? Чтобы у Тенди родился маленький слоненок. Спасибо. Пошел же слух, что у нас будет пополнение в зоопарке. У зоопарку ж кажуть, слони не кішки. За зовнішнім виглядом визначити, чи дійсно Тенді при надії, не можна. У природі ці створіння багато рухаються, тому повинні бути компактними. Отже, чутки чутками, а з'ясувати істину допоможе лише аналіз крові із вушної вени, який, до речі, не так легко взяти. Нужно взяти кров. Для этого нужно подготовить, щоб слон не запанікував, не спугався. От цим якраз займається зараз сотрудник нашого діла. А поки Тенді готують до відповідального аналізу, іменинниця насолоджується сонечком у вольєрі та із задоволенням їсть свої улюблені бублики. Оксана Нечепоренко, Євген Руденко, агентство телевидения «Новости».